минулого четверга професійне свято відзначали залізничники України, але для них це був звичайний робочий день, так само як для працівників Миколаївського тепловозоремонтного заводу, який має пряме відношення до свята. Саме це підприємство безпосередньо допомагає багатьом вітчизняним залізничникам, забезпечуючи їх надійними виробничими засобами. І хоча сьогодні роботи у заводчан не так багато, як хотілося б, вони не сидять без діла. За обсягами тепловозів, що ремонтуються, можна робити висновки про загальну економічну активність в країні. Адже основні клієнти цього миколаївського підприємства – потужні гірничозбагачувальні комбінати основних українських олігархів. Якщо вони активізуються, вкидають кошти у виробництво, починається певний розвиток. Зараз економіка спить. Вже, мабуть, вказував мозольні язики, особливо вказував производственника. Дійсно, далеко не краще времена. Переживает экономика страны в целом и производственники в частности. Но тем не менее работаем в каком-то смысле, да, этот период вот, выживаемости. Действительно, наверное, выживают сильнейшие. Да, как, тем не менее, мы живем по законам джунглей экономических. Выживаем, работаем, слава богу, работа есть. И более того, даже приглашаю на работу ребят, приглашаем, даже вот набираем активно молодежь, выпускников профтехучилищ, слесаря, пожалуйста, приходите, у нас есть для вас работа, кто чего не умеет, доучим, главное, чтобы было желание работать. В'ячеслав Сімченко має можливість порівняти ситуацію в нашій державі з європейськими країнами. Нещодавно він з колегами відвідав Австрію, Німеччину та Чехію на запрошення тамтешніх бізнесменів. Нас приглашали наші колеги по різним отраслям, це і профільне по залізнодорожній тематиці, це були судостроїтельні заводи. Некоторые проекты, которые с этими предприятиями мы планировали запускать еще в 2013-2012 году, но в силу определенных обстоятельств все было приостановлено. Вот сейчас переговоры возобновлены, тем более, что радует это как раз по инициативе наших европейских партнеров. Они были инициаторами. То есть достаточно плодотворно прошли встречи, и есть много точек соприкосновения и интересные варианты по сотрудничеству. В Чехії, де, між іншим, і побудовані більшість локомотивів, з якими він має справу, довелося директору Миколаївського тепловозоремонтного дізнатися про доволі показовий парадокс. Наприклад, що стосується судостроїтельного заводу, там ситуация тоже, завод был в достаточно плачевном состоянии. Пришли на этот завод инвесторы. При этом, с одной стороны, повод для гордости, что это наши украинские ребята, украинские бизнесмены, пришли на европейский судостроительный завод, выкупили его и дали ему, что называется, вторую жизнь, потому что там действительно завод был в запущенном состоянии. Сегодня у завода есть хороший пакет, портфель заказов. Есть у них определенные проблемы, похожие с нашими, у них тоже нехватка кадров. Кстати, поэтому они приглашают много специалистов с Украины. Но где-то тут, с одной стороны, это повод для гордости за наших бизнесменов, за наш бизнес, но при этом это для меня прискорбно в том плане, что мы тут в Украине ищем инвестора европейского, а наш собственный инвестор уходит в Европу. То есть, значит, вот что-то тут пазлы как-то не складываются. Наверное, где-то какие-то недоработки в плане каких-то условий. Наверное, что-то не то. Хотелось бы, чтобы, по крайней мере, наш внутренний инвестор оставался у нас, и дополнительно мы еще могли привлекать других. Ну а оскільки дня тепловозоремонтника в Україні поки що немає, професійне свято залізничників мають всі підстави відзначати і працівники даного підприємства. Це день людей, які працюють круглосуточно, зачастую без вихідних. И, конечно же, любой праздник, особенно профессиональный день, это традиционно всегда отмечается, это день чтится, вспоминают ветеранов отрасли, поэтому однозначно праздник. Поздравляю всех, кто имеет отношение к железной дороге,
тепловозы, паровозы, рельсы, шпалы. Кто хоть как-то с этим связан, рядом, всех вас поздравляю. Счастья, здоровья, и чтобы работа приносила удовольствие. И главное, чтобы те реформы, которые сегодня начались в стране, благополучно дошли до своего логического завершения и принесли реальную пользу отрасли и, главное, людям, которые в этой отрасли задействованы. З нагоди професійного свята залізничників прем'єр-міністр Володимир Гройсман зробив заяви про перспективи та реформу галузі. Докладніше розповість Наталія Якобсон. Сьогодні планом менеджменту «Укрзалізниці» передбачено низку заходів з модернізації підприємства, зокрема будівництво нових вагонів, їх капітальний ремонт, придбання нових тепловозів, ремонт і будівництво пасажирських вагонів. Це план масштабної модернізації, який дасть можливість українцям отримати десятки тисяч робочих місць, зауважив голова уряду. Ми починаємо відновлення слави української залізниці і інвестувати кошти в те, щоб ми мали нормальний рухомий склад, виводили залізницю з тієї кризи, в якій вона сьогодні знаходиться. Прем'єр-міністр підкреслив, що підприємство, яке є потенційним мільярдером, за роки нечесного управління отримало купу проблем. Вже розпочинається робота щодо будівництва нових вагонів. В цьому році ви зробили чи зробите 100 вагонів, в наступному році не менше 800 нових побудуєте. Декілька тисяч відремонтуєте, це означає, що у вас буде робота. Але ті вагони, які ви сьогодні робите, вони не тільки потрібні сьогодні в Україні, а вони можуть бути продані і за кордон. Прем'єр-міністр наголосив, що заходи, які впроваджуються в «Укрзалізниці», зокрема щодо запровадження роботи в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», зміни системи закупівель пального, автоматичного розподілу вагонів в країні, дають можливість знищити підстави для корупції у компанії. Я хочу сьогодні і напередодні Дня залізничника подякувати вам за вашу роботу. Запевнити вас у тому, що в фокусі нашої уваги, уваги уряду, є в тому числі і ваше підприємство. І для нас дуже важливо відродити національну економіку. А це можливо зробити тільки тоді, коли Україна буде виробляти національний продукт. За його словами, багато корупційних схем вже зруйновано, але це питання постійної боротьби. Стара система в «Укрзалізниці» бореться за те, щоб відновитися, але уряд цього не допустить, наголосив прем'єр-міністр. До речі, ще одна гучна заява Володимира Гройсмана вже другий тиждень змушує нас дискутувати з певною недовірою про наше майбутнє. Йдеться, звісно, про плани підвищити з наступного року мінімальну зарплату вдвічі. На негативних наслідках такого рішення наголошувала у вчорашньому випуску щотижневика «Крапки над І» президент Федерації асоціацій малого та середнього бізнесу Олена Герасимчук. Бізнес на сьогодні дуже в такому стурбованому стані знаходиться, тому що які наслідки ми очікуємо від того, що може відбутися. Але ситуація можна розглядати і двояка. Чому? Тому що, по-перше, є в нас велика категорія людей. Це держслужбовці, лікарі, вчителі, ті, що працюють на держслужбі, обслуговують на органах нашої влади, отримують достатньо низьку заробітну плату. При такій заробітній платі існувати не можна. Є ще в нас дуже серйозна категорія людей, яка потребує допомоги – це наші пенсіонери. Тобто люди, які не можуть сьогодні себе забезпечити, не можуть працювати, не можуть забезпечити. Якщо розглядати ситуацію на сьогодні з тою заробітною платою і пенсіями, які вони сьогодні отримують, вижити не можна. І з'явився такий термін, що у нас вже з'явилася така біологічна криза. Тобто людина сьогодні тими коштами, які вона отримує, вона себе прогодувати не може. А це само собою тягне, звісно, що буде велика кількість, мабуть, людей, які не переживуть її. І це для держави це є катастрофа, я вважаю. З іншого боку, ми говоримо про бізнес, який сьогодні працює в Україні, і на нього сьогодні лягає більше всього навантаження. Бізнес у нас є великий, середній і малий. Говорити про великі, ми бачимо, які наслідки ми отримали. Подача декларацій показала собою, який тіньовий ринок у нас існує, тіньові потоки, які в нас існують в Україні.
Що говорити за малий і середній бізнес, ситуація дуже складна і в цьому секторі. Ми вважаємо, провели дослідження, ви пам'ятаєте, ми проводили декілька круглих столів, проводили роботу на протязі майже року. Основна проблема, яка сьогодні турбує бізнес, це нелегальний бізнес. Він уже як удавка затягнув його, і та частина бізнесу легального вже просто не може конкурувати з нелегальним. Тепер ми говоримо про навантаження податкове. Збільшення заробітної плати. Це говорить про те, що великому бізнесу, це, мабуть, його не буде стосуватися, а більше всього задійне малий і середній бізнес. В місті Києві може середня мінімальна заробітна плата 3200 гривень, це може бути не так сильно і впливово. Але воно однозначно по всій Україні вплине на те, що буде зростання цін. Тому має держава чітко прорахувати. Зростання цін чи перекриє? Це суперечлива теза щодо зростання цін. Це без сумнівів? Це без сумнівів буде. У нас не проблема тільки одна заробітна плата. Що стосується малого середнього бізнесу? У нас всі об'єми податків, штрафні санкції, у нас все підтягнуто під мінімальну заробітну плату. Якщо штрафні санкції, там за порушення якоїсь норми, 10 мінімальних заробітних плат, це сьогодні 17 тисяч гривень, при новій вже мінімальній заробітній платі це 32 тисячі. Людина помилилася, що зробила не так, 32 тисячі, ви розумієте, це сплатити не можна. Це тільки по одній нормі. Якщо ми говоримо за неоформлення найманих працівників, штрафна санкція 36 тисяч, то ми будемо мати за 100 тисяч штрафні санкції за неоформлення найманих працівників. Це все, звісно, скажеться на те, що бізнес просто буде закриватися. Днями тема дивної кадрової політики адміністрації морських портів України прозвучала на засіданні Комітету Верховної Ради з питань транспорту. Озвучив її наш земляк, народний депутат і заступник голови цього комітету Борис Козир, звертаючись до голови комітету Ярослава Дубневича. Ярослав Васильевич, пока пользуясь случаем, пока у нас министр здесь, не ушел пока на бюджетный комитет, я хотел бы попросить вас и всех коллег о том, чтобы мы в ближайшее время, на ближайших заседаниях пригласили руководителя администрации морских портов Украины, потому что, Владимир Владимирович, вы знаете, какая вакханалия происходит в этом предприятии, начиная от кадровых вопросов, заканчивая блокированием развития портов Украины, назначением абсолютно некомпетентных, непрофессиональных людей, ситуация с дноуглублением, которую даже уже в Голландии знают, что у нас здесь коррупция в порту Южном и так далее, и так далее. Поэтому я бы попросил бы в ближайшее время пригласим руководителей и вас тоже, чтобы мы могли эту ситуацию здесь обсудить. Нагадаємо, два тижні тому колективи підприємств та закладів, що діють в структурі Миколаївського морського порту, провели низку зборів і розповідали про неприпустимі дії нинішнього керівництва порту. Про новини у цій справі рівно за тиждень розповість народний депутат Борис Козир.